8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений на Сході. Це оновлені зведення штабу об'єднаних сил. Попередньої доби там зафіксували 24 обстріли з боку окупантів. Бойовики атакували позиції ЗСУ із заборонених мінськими угодами артилерійських систем, мінометів, а також гранатометів та стрілецької зброї. Противник умисно застосовував важке озброєння на ділянці розведення сил поблизу Золотого. Володимир Зеленський зустрівся з міністром закордонних справ Нідерландів Стефом Блоком. Обговорили безпекову ситуацію на Донбасі та зусилля, спрямовані на припинення бойових дій, а також співпрацю щодо проведення судового процесу у справі про збитий Боїнг. Нагадаю, напередодні парламент Нідерландів постановив розслідувати, чому Україна не закрила повітряний простір над зоною бойових дій на Донбасі у 2014 році. У Росії відправили на 12 років у колонію суворого режиму 72-річного пенсіонера. Володимира Моргунова звинуватили у шпигунстві на користь України. Моргунов – уродженець Луганської області, проте згодом приїхав до Федерації. Останнім часом він жив у прикордонному з Україною селищі Чорткове. За даними російських правоохоронців, у чоловіка знайшли коробки з-під телефонів, сім-карти українського оператора та різні паспорти. Слідство вважає, що Моргунов начебто передавав інформацію співробітникові іноземної спецслужби під час особистих зустрічей, про які домовлявся телефоном. У Рівному правоохоронець застрелився під час служби. Тіло інспектора знайшли колеги, вони прибігли на звук пострілу та нічого вдіяти вже не могли. Що відомо про цю трагедію, розпитували наші кореспонденти. Трагедія сталася в міському відділі поліції Рівного. Інспектор перебував на зміні в черговій частині. Колеги розповіли, чоловік пішов у підсобку. І о пів на четверту ранку вони почули постріл. Стабильний вогнепальний зброї здійснив постріл в праву скроню, внаслідок чого загинув на місці подій. Виявлено одну кулю, одну гільзу. Попередньо слідчі кваліфікували справу як самогубство. Загиблого правоохоронця звали Юрій Семак. Йому було 33 роки. Працював у нас з листопада 2014 року, він прийшов з Державної служби охорони. У 2017 році він було призначено інспектором чергової частини відділу, Рівненського відділу поліції. За цей період служби проходження він характеризувався з позитивної сторони. Робота Юрія полягала в реєстрації повідомлень і заяв про скоєння злочинів. Потім він передавав цю інформацію нарядам поліції. Керівництво запевняє, зауважень до його роботи не мали. Хлопець служив в АТО. Напередодні трагедії нікому не скаржився. Ми поспілкували про умови, яких, що можливо, його турбувало. Вони теж якби запевняють, що на побутовому ґрунті в їх якби проблем не було. Таких ознак явних, які б нас наштовхували на те, помітить в його поведінці щось турботливе, не було. Чому старший лейтенант вирішив застрелитися, з'ясовують слідчі. Перед смертною записки він не залишив. Це стандартні версії. Це і побутові конфлікти в сім'ї, звичайно, що могли бути, і якась фінансова залежність від когось, або кредитна залежність. Досліджуються, скажімо так, технічні засоби, які були при ньому. Це мобільні телефони, це індивідуальні комп'ютери і так далі. У відділі поліції, де працював Юрій, оголосили жалобу. Без батька залишилось двоє дітей. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. І з'явилися подробиці аварії, в якій загинули двоє поліцейських Миколаївщини. Як саме сталося зіткнення, єдиний учасник ДТП, який вижив, не пам'ятає. Він уже опритомнів і поспілкувався з правоохоронцями. Більше розповість Марина Михайловська. Аварія сталася біля села Шевченкове на трасі Херсон-Миколаїв. Не розминулися дві іномарки. Від сильного удару їх відкинуло на узбіччя. В «Тойоті» з Херсона до Миколаєва їхали на роботу начальник кримінальної поліції головного управління Нацполіції у Миколаївській області Сергій Сидоренко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Володимир Ілічко. Вони загинули на місці. Водій «Лексуса» вижив. Це бізнесмен з Києва. Чоловіка з численними переломами відвезли до Миколаївської лікарні. Він ще в реанімації, але прийшов до тями. Спілкуватися з журналістами відмовляється. Згідно отриманих аналізів, він не має ускладнень тромботичного характеру. І ми рахуємо, що він вирішується питання про остаточне оперативне втручання. Чи вони будуть проведені тут, в Миколаєві, в лікарні швидкої медичної допомоги, чи хворий виявить бажання лікуватися там, де він проживає.
Чи був у ділі «Лексуса» тверезим, слідчі також поки не говорять. Усі обставини трагічної ДТП за участі поліцейських з'ясовують слідчі ДБР. Поки справу кваліфікували за статтею 286 Кримінального кодексу – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Транспортні засоби вилучили для експертиз. Попередньо також можемо повідомити, що всі сліди дорожньо-транспортної пригоди, наприклад, уламки скла транспортного засобу, були виявлені на частині траси М14 за напрямком руху з Херсона до Миколаєва, тобто за напрямком руху автомобіля «Тойота». Звертаю також увагу шановних СМІ на те, що технічний стан ділянки, на якій сталося ДТП, є незадовільним. Причини ДТП обіцяють оприлюднити після проведення всіх експертиз. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер». Уряд збирається скасувати трудові книжки. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Він заявив, що уряд починає роботу над відповідним законопроєктом. Якщо парламент підтримує ініціативу, то громадяни не будуть зобов'язані надавати роботодавцеві документ про свій стаж. Водночас, за бажання, зможуть і далі фіксувати свої трудодні на папері. І відмовити їм у цьому не мають права. Сенат США оприлюднив звіт про вплив Росії на вибори 2016 року. У доповіді Комітету з розвідки йдеться, що хакери з агентства інтернет-досліджень, який належить близькому до Кремля бізнесменові Євгену Пригожину, допомогли Дональду Трампу під час президентських виборів 2016 року за вказівкою російської влади. А саме нашкодили кампанії Гіларі Клінтон. У звіті описані масштаби втручання Москви в минулі перегони у США. А також наголошено, що перед черговими виборами американського гаранта 2020 року російська влада може спробувати знову вплинути на результати голосування. Бразилія підозрює Венесуелу у розливі нафти біля її узбережжя. Місцева влада розслідує походження палива, від якого понад місяць потерпає берегова лінія 9 штатів, і дійшла висновку, що її міг скинути венесуельський корабель, який бачили неподалік від місця першої появи масних плям. Однак, чи зроблено це зумисно, ще з'ясують. Від початку вересня з бразильських пляжів вже зібрали понад 100 тонн нафтопродуктів. У Каліфорнії почали вимикати електроенергію. У штаті нині розпал пожежонебезпечного сезону. Спекотно і дме сильний сухий вітер, тож компанії убезпечують жителів лісистих районів від ймовірних займань через іскри від лінії електропередач. Торік саме це спричинило найстрашнішу в історії штату трагедію, коли лісові пожежі фактично знищили місто Парадайз, забравши життя 85 людей. За попередніми підрахунками, нинішній блекаут зачепить 800 тисяч споживачів. В Австралії кенгуру атакував парашутиста. Інцидент зафіксувала камера на його шоломі. Чоловік саме приземлявся, коли побачив, що на нього мчить кенгуру. Тварина встигла завдати скайдайверу кілька ударів і втекла. Чому так вчинила, невідомо. Парашутистові надали медичну допомогу. Лікарі кажуть, травми незначні, життю потерпілого нічого не загрожує. 300 піц за одну годину. На технологічній виставці в Сіетлі показали робота, який може замінити цілу армію справжніх піцайоло. Як працює дивомашина, знає Ольга Жидецька. Ось він, ідеально зосереджений, точний і охайний кухар майбутнього. Автомат чітко одна за одною змащує розкачані пластини тіста соусом та розкладає начинку. Потужність такого агрегату, здатного працювати без перерв і перекурів, 300 піц на годину. Щоправда, без допомоги людини йому не обійтися. Це перша система такого типу, яка повністю збирає піцу сама, від початку до кінця. Спершу тісто, потім соус, сир, нарізані складові, начинки. Єдине, чого він не робить, не вимішує тіста і не випікає. Відвідувачі технологічної виставки в Сіетлі із захватом стежать за роботою автоматизованого піцайоло. І зауважують, його кулінарні витвори на смак не гірші за ті, що зійшли з рук людини. Чудово, справді дуже смакує. Я б взагалі не сказала, що це зробила машина. На вигляд доволі апетитно. Дайте нас скуштувати. Неймовірно вишуканий смак. Хрустка скоринка і начинка просто відмінні. Приглядаються до розробки і власники піцерій. Адже невтомний автомат на кухні – слушна нагода заощадити кошти та обслужити більше клієнтів. Тримаючи невеликий ресторан, ти завжди думаєш про якусь родзинку. Чим виділитися з-поміж інших, такий автомат дозволить нам конкурувати з більшими мережами, стати наймасштабнішими і грати на тому ж рівні, що й вони. І ми цьому дуже раді.
Винахідники робота впевнені, у їхнього діти ще велике кулінарне майбутнє. Адже тільки в Сполучених Штатах налічується 76 тисяч піцерій. І новітньою технологією вже зацікавилися потенційні покупці з усього світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.